Ось такі ціни на сири в італійському супермаркеті у селі. €28 за кілограм. Конта по акції за 9. Ціна на молоко 1 евро за літр. Ось вона, мортаделла мрії гігантських розмірів, майже як касовий апарат. А ось ціни на каву. Банка Іллі коштує 6 євро, але за кілограм виходить 25. Також це магазин Конат, є їхня фірмова кава. За кілограм виходить 10 євро, пачка 2,50. І лаваза коштує 2,90 пачка, за кілограм 11 євро.